Нова мистецька галерея Дніпра «Артметелик» буде більшою мірою зосереджуватись на роботах авторів, які раніше не виставлялись. Про інші особливості розповіли організатори. Особенность нашей галереи в том, что она будет несколько отличаться, то есть тут будет собственно галерея, это первое направление, с которого мы начинаем. Также здесь будет художественная студия для детей с возможностью потом этим деткам выставить свои работы. И еще третье направление – «Артметелик». Это мастер-классы как для известных художников, так и для обычных людей, которые хотят научиться либо живописи, либо графике, либо даже дизайну. Першим свої роботи в «Артметелику» представив Ігор Марченко. Він займається експериментальним живописом з 1998 року і свій метод називає методом архітектора. Произведение, картина создается из пустоты, из точки, строится какая-то такая конструкция, которая, скажем, строится точка, которая порождает другие точки, точки порождают линии. Линии, это, естественно, объединяются в плоскости, плоскости пересекаются и создают пространство. І до нової галереї, і до творчості Ігоря гості відкриття поставилися схвально. А оскільки це переважно професійні художники або поціновувачі мистецтва, то перший крок «Метелика» можна вважати успіхом. Видно пошук автора, він експериментує, ищет себе, ищет свій язик художественний, різні теми піднімає. Ну і дуже радує те, що з'явилася нова площадка. Чим більше експозиційних площадок в місті, тим краще, я так вважаю. Виставка Ігоря Марченко триватиме до вересня, а що буде далі, слідкуйте за новинами. Ольга Самойленко, Олександр Височин, новини 9 каналу.